Сьогодні ми будемо видувати яєчка. Таким способом. Проколюємо голкою дирочку з однієї сторони і з другої. Цим голкою розмішуємо, щоб пробити пленочку між білком і жовтком. З цієї сторони. Добре перемішуємо. Тоді нам знадобиться шприц, щоб видути яйце. Так, починаємо. Спочатку буде йти білок. А потім слідом за білком піде і жовток. Тепер беремо, промиваємо яйце, щоб не було неприємного запаху. Беремо воду, набираємо в шприц. Набираємо ще води. І ще раз добре промиємо наше яєчко. Ось вода вже йде прозора, значить воно добре промите. Ось. Щоб яйці не водився злий дух, потрібно дирочки заклеїти. Беремо салфетку і клей ПВА. Ось таким способом. Заклеїмо одну дирочку і заклеїмо другу дирочку. Ось так. І тепер ставимо, щоб висохло. Наші заготовки готові.